Ми повідомляємо про підготовку злочину. $1.5 мільярда грошей Януковича і його братви, які мали бути повернуті громадянам України, збираються вкрасти. Більше року у парламенті Народний фронт б'ється за те, щоб відновити справедливість і повернути гроші через режим спецконфіскації, вкрадені Януковичем, і дати їх бідній країні на армію і зброю, на зарплату вчителям і медикам. Ми зустрічали і зустрічаємо дикий спротив, блокування, відвертий саботаж. За галасом і потяканням, виявляється, готувалася чорна схема крадіжки цих грошей. Зараз вона приведена у дію. За нашими даними, власники офшорних компаній, які мають права на ці кошти, вже провели переговори для продажу своїх активів за відкати 80% високим посадовим особам. Всі ми бачили минулого тижня, з яким задоволенням персонаж один виступав у суді. Розумію, що дехто з теперішніх персонажів вже ці гроші планує витрати на розгортання своїх виборчих штабів для дочасних виборів. Цього не буде. Я вам це заявляю відповідально. А тому ми звертаємося до НАБУ із вимогою взяти у своє провадження та розпочати слідство щодо грошей, вкрадених бандою Януковича, щоб запобігти повторному пограбуванню країни. НАБУ має зупинити підготовку злочину. Ми вимагаємо від НАБУ виявити і назвати прізвища тих, хто сьогодні за хабарі від імені влади веде переговори про те, щоб ці гроші повернулися назад Януковичу. Ще раз пограбувати країну ми не дамо.